є біль? По-моєму, да, трішки. Скільки тобі років? 14. Хочеш найкраще, виходить, гірше. На тому, на тій нозі там все добре з тим пальцем великим? Да, я ці все добре. Тобто ви кажете, таке вже було пару разів, да? Да. Саме з цим нігтем? Так, так, Мгм. саме з цим. А чого так? Не знаю. Це після того, як ви підстригли десь через тиждень, напевно? Починається якась проблема, так? Ну, раніше це у нас почалося такі проблеми з цим нігтем десь з осені, да, чи з... Ну, да, десь. Да. Не дивися. Ви дуже тут застригли. Дивіться, як ви глибоко йому сюди встриглися. Тут у нього так ніготь, а тут ви сюди щось зболіли. Ми його так обстригли, бо там білий, він пустий ніготь був, не з... Такий шип лишився. Ну що, зараз краще? Так, зараз покраще. Супер, так? Да? Бачиш. Зараз будемо знати. Якщо щось не то ми до вас. Я думаю, тут треба буде поставити ниточку йому, бо це вже глибоко, щоб воно не повторювалося знову. Мгм. То краще, може на 2 рази треба буде, бо дуже високо. Мгм. Ніготь сам не відросте. Бачите, у вас це періодично тим більше буває. Мгм. Тому краще поставимо. Мгм. Але не зараз. Це треба зняти запальний процес. Добре. Добре. Ця тампонада хай у нього буде. Мгм. Не витягати її. Будете промивати, капати на неї. Якщо вона хоче виходити, ви берете зубочистку і туди її запихаєте. Щоб зараз от боковий валик не терся з нігтем. Щоб воно все гарно зажило. Як, все добре? Так? Да? Можна подивитися на якийсь другий, може там якийсь теж, щоб не було такого. Бачите, я ставлю від краю до краю. Це настільки ще розкрутився ніготь. Вона дуже широкий став. Мгм.
відбувається. Що таке? Слояться вони в нього. Слояться в нього. Вдоль отак. Я не знаю, що. Так, що, вітаміни чи щось? Можливо. Гемоглобін нормальний? Так. Куди брати? Там справа трішки робить. Місяць таки некомфортно, десь щось давить, то я зашліфую. Ну, в принципі, має бути все добре, але якщо що. Через 2 неділі маємо приїхати. Ну, через 2 неділі, так, так, так. Будемо бачити. Угу.